Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні буде точно одна з таких. Ну, у нас сьогодні дуже крута гостя. Власне, ви її вже чули нещодавно. Ми так подумали, що це дуже правильна історія. Продовжити, скажімо, певний цикл ефірів з нею. Ну, власне, це я не буду там тримати якусь супервелику інтригу. Це пані Мирослава Ільтьо, людина, яка зараз займає, вона в неї багато ролей, але зараз вона займається, ну, напевно, одною з найскладніших завдань, які зараз можуть стояти перед будь-якою людиною, яка вміє писати. Вона збирає історії загиблих, вона пише, по суті, мартирології людей, і вона розказує дуже великі історії, от, ну, як все сталося. І, причому робить це з великою долею такого, знаєте, просто хорошого, правильного художнього таланту. І от сьогодні ми послухаємо чергову, я думаю, насправді це от така розширена історія, яка дуже потрібна для чого? Для того, щоб кожен з нас в цьому потоці війни не втрачав розуміння, що там відбувається. Щоб це не було просто, знаєте, а, опять та війна, у кого-то убили. Ні. Щоб ви розуміли просто, що це живі люди. Це живі люди з їх історіями, з людьми, яких оточують, і наскільки велика вага, ціна, і головне, якою великою має бути ваша пам'ять про це. От саме тому потрібні ці історії. Ну, тому от пані Мирослава зараз розкаже одну з таких історій. Але проанонсую, зовсім скоро буде ще одна дуже крута історія про дуже круту людину, про Максима Петренка, відомого науковця. Ну, але це буде трошки згодом. А про кого сьогодні пані Мирослава вам розкаже, вона зараз сама розкаже. Вітаю. Богдане, сьогодні не некролог. Сьогодні дуже позитивна історія захисника, дуже юного захисника, йому 20 років. Це історія, яка... яка має наснажити нас позитивними емоціями. Дякую за анонс історії про загиблого Максима. Його пам'ять варта того, щоб поширювати її. І ми наступної розмови нашої обов'язково про нього поговоримо. З усіма подробицями і реконструкціями тих боїв, в яких він брав участь, зі свідчень побратимів, яким вдалося вийти з оточення, в якому, на жаль, загинув Максим. Сьогодні історія з Запорізького фронту, це з Оріхова. Не так давно я там спілкувалася із героєм сьогоднішньої публікації, а зараз він уже на Авдіївському напрямку, їх перекинули на підсилення. Тому з одного такого активного бойового він переїхав ще в активніший бойовий режим. Ось, тому я думаю, навіть його історія, яка пролунає сьогодні, може послугувати для багатьох людей, чоловіків, зокрема, надихом про те, що якщо 20-річні юнаки з свого настання їхнього повноліття зі зброєю в руках захищають Україну, то їм також варто задуматись про те, щоб долучитися до лав ЗСУ і стати підтримкою тим, хто вже за ці півтора роки виснажився. Отже, не відтягуватимемо часу. Я, правду кажучи, трошки навіть заморочилася, коли виписувала зброю, з якої він стріляє. Отже, з автоматів АК-545, АК-72 калібру, гранатометів АТ-4 та С-90, РПК, кулеметів ПКМ та ПКТ, великокаліберного НСВТ 12,7, станкового кулемета ДШК, протитанкових кулеметів РПГ-7, 22, 26 та 18 РПГ, протитанкового комплексу НЛАВ та вогнемета Джмеля. І це не повний перелік. Невисокий, худощавий, однак м'язистий, дитинно-зичливий та сором'язливий. Фронтове життя пізнав задовго до повномасштабного вторгнення. З Південного фронту під Оріховим до Східного під Авдіївкою у свої 20 звіряє вдумливо нанизану історію життя, загартованого випробуваннями на міць. Мама хлопця народила в 14, у 16 померла. Але навіть ці 2 роки в житті Сашка її не було. Жив з бабусею. Наступні 2 роки по смерті мами жив в дитбудинку. А потім з'явилася сім'я. З одного галасливого дитячого будинку потрапив в інший, сімейного типу. У 4-річного Сашка з'явилися не тільки батьки, а й 5 братів і стільки ж сестер. Взяли дівчинку спершу, ближче до літа мене взяли. Там жив 7 років. До школи йшов з умінням читати і рахувати, тож перші 3 роки в школі нудьгував, знав усе. Про методи виховання говоримо скупо.
Сашко веснує. На той час вважав, що це правильно фізично виховувати. З ними Сашко прожив 7 років, а потім між мачухою і відчимом пробігла чорна кішка. Названі батьки роз'їхалися, а невдовзі і усиновленим в рукавичці стало тісно. Дітей, що залишилися в будинку сімейного типу, відчим віддав до інтернату в Кам'янському. Сашку на той час було 14. Десь за півроку познайомився з дівчинкою, яку на вихідні брала до себе одна жінка-опікунка. Нова подруга розповіла про Сашка, працьовитого і спокійного. І йому теж знайшлося місце в домі з її 5 прийомними дітьми. Вправними до всякої роботи. Увесь 8 і 9 класи жив з новою сім'єю, а потім вступив до коледжу в Дніпрі на електрозварювальника. Отримав кімнату в гуртожитку і перспективу, якщо відмовиться від батьків, то матиме більшу допомогу від держави. У 16 прийняв рішення не мати цієї сім'ї, а мати власні гроші на їжу та речі. У Кам'янське не їздив, бо вчився і підпрацьовував, тож рішення не далося важко. Зрештою, у свої 16 звикли до своєї окремішності після життя в дитбудинку, інтернаті, у 2 сім'ях з прийомними батьками та такими ж сиротами, як сам. Загартований не прив'язуватися, бо в житті ніколи немає певності, що матимеш дах над головою, їжу і у тебе безумовну любов у будь-якій сім'ї, якщо тільки цю сім'ю ти не сам створив. Спортивна сім'я. Спорт відіграв ледве не головну роль в тому, як склалася доля Сашка. Займався фіт-воркаутом, навіть звання отримав. Якось підійшов до хлопця, доволі грубого, здоровенного, високого. Запитав, як він так накачався, чим займається, що робить, щоб бути таким здоровим. Мені було справді цікаво, в моїх інтересах було вирости і накачатися, і з такою вагою, шириною, висотою робити ті елементи, які робив. Атлетичного хлопця звали Вадимом, позивний Полтава. Ми з ним спілкувалися, тренувалися разом і їли. Він в гуртожитку у мене спав, я у нього в квартирі. Здружилися і гуляли разом. Якось у парку, проходячи повз невелику компанію, на вигуки «Слава Україні» відповіли героям «Слава». А на гасло «Слава нації» – «Смерть Російській Федерації». Якщо до тих всіх вигуків хлопці і лихого діла подумали про можливий мордобій, то після рознайомилися. Здивування Сашка годі уявити, коли один із хлопців з позивним «Зелений» представився командиром молоді «Чорного туману». Бо якраз про цю молодіжну організацію йому розповів Полтава. В минулому її командир. Полтава і «Зелений» не знали один одного, однак радість зустрічі була невисловлюваною. А Сашко й не здогадувався, наскільки знайомство доленосне. «Зелений» запросив Сашка до себе тренуватися. «Сподобається? Залишайся». Я прийшов, сподобалося. Там і боксинг, і кікбоксинг, і залізо, і все, що треба для молодих пацанів. Залишився. «Зелений» міг покластися на крило, чи підмінити, чи підстрахувати. Дзвінок від товариша завжди був в пріоритеті. Зовні – стара закинута бібліотека. Всередині – тренувальний зал для патріотично налаштованої молоді з 2 грошами та карематами. Закликали до залу просто з вулиці тих, хто займався на дворових турнікетах зі злощеною фарбою. Турніках, господи. Коли бачили у парку, як хтось займається на брусах, гукали до спортзалу. Просто приходь, займайся нашими програмами, а якщо хочеш, не займайся. Займайся своїми, коли ми відпочиваємо. Ми формували спільноту, велику патріотичну тусовку з ідеями, цінностями і дисципліною. Згодом дізнався і про вишколи. З настанням тепла виїжджали до лісу займатися тактикою і медициною. Мені було дуже цікаво, почав розвиватися. У мене непогано виходило. Та що там непогано? Я був одним із кращих хлопців. Нас було надміру старанних 3. І якщо хлопці працювали тільки в спортзалі, то я займався і вдома, і в школі, і в училищі, і у вільний час. Спорт для мене став способом стати кращим. Я прагнув щоразу стати витривалішим. Пригадую, десь рік заробляв собі на перший червоний шеврон – міський. Мені було 17. За 4 місяці до отримання шеврона сказали, маєш дивитися за собою, не пий, не кури, не займайся фігньою, не бикуй до інших і в бійки не лізь. Я не розумів, чому не можна, а тільки потім, як отримав шеврон, зрозумів – це відповідальність, честь. Навіть щастя, яке заробив своїми, можна сказати, потом.
Перший шеврон у мене був тільки потом і білю. То вже другий. Кров'ю, потом і всім, чим тільки можна. Другий шеврон – бойовий. Братерська сім'я. Саме зелений став для мене прикладом. Зараз мій найкращий друг, в минулому перший командир. В училищі була легенда про підробіток охоронцем столичного бізнес-центру. Насправді ж, їздив не гроші заробляти в Київ, а у Мар'їнку – воювати. Повноліття дало право стояти в одному ряду з більш досвідченими. У нас там всі були взаємозамінними. Ти і командир, і замкомандира, і закріплювач, що йде останнім, і перший, і другий, який картовет, і кулеметник, і помічник кулеметника. Збирається гурт людей, отак шестеро, кажуть, треба сьомий. То не буває кулеметника, то РПГшника, то не буває звичайного стрілка. Картоведа чи того, хто просто прикриває. І треба ж людина. І я був радий бути тією людиною, чия функція допомогла б усій групі бути ефективною, говорить Сашко. Десь проблема в них не вистачає людей. Ми приїхали, відпрацювали, звільнили трошки територію, допомогли, виїхали. Як загороджувальний вогонь. Ми просто їхали, допомагали пацикам, і нам не треба було пояснювати, що і де робити, тому що ми вже все знали. Просто приїжджали і робили свою справу. Потім у нас був запорізький напрямок, тому що наш БАТ, третій батальйон УДА, перейшов на цей відрізок фронту. В батальйоні було багато маленьких підрозділів, але наш підрозділ «Чорний туман» знали як несамовитих. Ми просто приходили, робили свою справу, а як хтось намагався заперечувати, про це жалкував, тому що ми вийшли і зробили як треба. Нам дається задача. Ось ваша місцевість, треба зробити це і це, у вас є 2 тижні чи кілька годин підготуватись. Виїжджайте робити. Півгодини, і ми вже зібрані, їдемо дорогою, обговорюємо план дій. Взагалі ми завжди знали, як працювати, тому що до цього декілька років відпрацьовувалося все до ідеалу. Якщо щось розумне, то йдемо і робимо це красиво. А якщо хтось відмовляється від бронетехніки і каже, що вистачить і 10 людей, то ми і самі не йшли, і іншим не радили. А хто не слухав, то дуже жалкував, але вони нічого не могли сказати своєму начальству, тому що там їм сказали, вони роблять, а ми – добробати. Нам сказали, та якщо бачимо, що ідея дурна, просто на смерть послати людей, які роками тренувалися, то це дурна ідея. У великих новосілках окупанти вкопалися під школу, під самий фундамент, і там ховалися. У тих же новосілках зробив своє перше точне влучання по АГС-40. Нас було 3, чергували по 2 години. Я чергував сам, а вони удвох, тому що я знав, що роблю, а їм треба було ще підказати і так далі. Тоді я казав на них хлопчики, тому що там такі були мамині принцеси. Але вони працювали, тому що я на них тоді покладався. Свою зміну здавав о 4:00 ранку. Було спокійно, дуже тихо, влігся спати, а їх почав кошмарити АГС-40, такий крупний калібр ВОГів. Навалював на всі наші 3 позиції доволі ближче і ближче. З перших 2 позицій дістати фізично неможливо було, що знешкодити їх. Ферма, ліс, посадка. А з нашої якраз чітко. Хлопці мені заряджають трубу, кажуть, 800 метрів з поправкою на вітер. Закидаю перший, одразу за ним другий. Тільки зібрався підняти пташку, як потреба зникла. Попадання. Мій перший АГС-40. В лютому вже 16-го у Мар'їнці почалося. Раніше режим був піння, день спочинок, а 16 лютого ворог навалював без продиху. Вийшов на перекур, зловив першу контузію. Спільно із інструктором почав давати вогневий відсіч. Солдат зсередини почув стрілянину і прибіг допомагати. У той же час в будівлю прилетіло РПГ-7. Ще одна контузія. В цій ситуації лік на секунди, тож крізь дзвін у власних вухах і запаморочення дістався до підствольника закидати воги. Продовж 2 тижнів кожного дня прилітало понад 200 снарядів. І кожен все ближче і ближче розбирав. Хлопав так, що очні яблука, здавалося, випадали під берці, а коли прилітало в хату, підвал просідав. Дуже задоволений, що під час ворожих обстрілів залишився з чистими портками, каже, з добровловимою усмішкою. «Це як?» – перепитую. «Ну, не злякався, не срався, не втік, а робив свою роботу». Приймає трохи іронічним і трохи гордим поглядом. На позиції я, зелений і бородатий. До нас прилітає пташка. Дуже низько сідає. Гатити по ній почали одразу. Злетіла. Зранку здаємо зміну.
Нас двоє хлопців і УДА міняють. Третій забарився, підійшов пізніше. Щойно змінилися, ми з Бородатим поїхали, помилися, поїли. Ну і час влягтися спати. Та чуємо, гатить і гатить раз за разом. Хлопці на зв'язок, у них двоє трьохсотих. Чому? Ми з Зеленим могли не спати по двоє-троє суток і нормально почуватися. І от кажуть, треба дві людини. Ну, ми і визвались одразу. Машина Іваку попереду, наш сержант везе за нею, плюс-мінус метрів 700. У мене дві АТ-4 та АК-74, у Зеленого дві АТ-90 та його кулемет. Біжимо в сторону пацанів. Біжимо стрімголов, а підерський танчик починає розбирати усе, що попереду нас. Гатить нашу позицію. В один момент чуємо, що вже летить дуже близько, буквально долі секунди. Ми просто лягаємо, прилітає в будівлю біля нас. Те, що було в цій будівлі, летить через нас. Ми з Зеленим мали одну думку на двох. Ось і кінець. Потім чуємо, все попадало, все мимо, встаємо. Починаємо бігти ще швидше, тому що треба добігти до пациків, підмінити, щоб їх забрали. Ми вже там, в укритті, ми вже можемо щось зробити. Прибігаємо, всередину знову прохід. Два танки одночасно. Сидимо в підвалі, очікуємо допомогу. Увесь цей час треба було бігати, дивитись апаратиками, як щось виходить і входить, що там, де, хто. Забрали поранених. Отой один, який був з ними, також поїхав, бо замирився за ніч. І от ми з Зеленим лишилися удвох. Танк працює постійно. І так уже довгий час. Ми вирішили забрати усі боєприпаси на РПГ-7, які поблизу, і РПГшки типу АТ-4 ближче до підвалу, щоб їх не вразило. Щойно маленька тиша, побігли за кабачками, перекрутами саме ліквідаторів. Забрали два мішки. Там чи то 6, чи то 7 зарядів було, і дві труби. І отак от приход, я вбігаю, стріляю в ту сторону, забігаю. Зелений теж саме робить. І отак ми мінялися. В нас приход, ми вбігаємо, стріляємо. І отак, поки не закінчилися наші кабачки. І потім все, просто виходили час від часу. Ну як виходили, бігали, дивились, чи немає там групи ДРГ, чи взагалі все добре. І так нас розбирали понад тиждень, а може і два. За той час ми з Зеленим збраталися на все життя. Нам постійно хотілося потрапити в якусь структуру, аби отримувати щось за роботу, щоб могти собі купувати зброю, яку хочемо, спорядження. Я б собі ніколи не купив штани за 8, за 10 тисяч, футболки по 2, по 3 тисячі і так далі. Я вже не рахую зброю, бронежилет не рахую, там тільки плити на 1025, показую на свою снарягу. Підписав контракт. Мав їхати в Великобританію, доїхав до Десни. Щось не дуже схоже, кажу, але дякую. 47-ю бригадою минулоріч був на всіх напрямках. Майже рік без виїзду, бодай на день. Там і додому треба, і до пациків, які в місті, хлопці, яких ми виховували, вчили життю. І треба було приїжджати хоч раз в місто, у кого дівчина, а в кого мати. Кохана сім'я. Сидимо під розлогим горіхом, пікап для медеваку під виноградником. Поряд пуста собача будка. Гуркіт виходів розрізає надвечірню тишу, заглушуючи цвіркунів. Кохана дівчина крила телефонує сповістити про повітряну тривогу. Підписалася на новини Запоріжжя, щоб бути в курсі. Усміхається Сашко Сонечко. Я теж підписаний. Одна керована авіабомба 500 кілограмів, гради, прильоти двох чи трьох 152-х. І це тільки за 2 години, поки ми сидимо під горіхом. Каже, КАБ запускає з літаків з дистанції не менше 70 кілометрів. За добу не менше 20 по Оріхову. Фотографую хмару Кіпцеви, яка стовбом здійнялася вгору над чиїмось подвір'ям. За кілька вулиць від нашого горіха. Сашко геть розм'як за час розмови з коханою Вікторією. Називає її МА. Таке пестливе скорочення від слова, яке про турботу, увагу і про безумовну любов. Вона мені постійно щось купувала. У мене максимум що було? Де переночувати і час від часу їжа. А більше нічого й не треба було. А їй було до мене діло. А чи не голодний? А чи не хочеш курити? А чи не хочеш пити? А чи не хочеш погуляти? Вона часто гуляла зі мною. Просто мені дуже, дуже подобаються її оченята і те, як вона посміхається. І коли вона була сумна, коли плакала, і писав, підтримував. Як можеш розповідати? Розкажи. Хочеш? Пиши щось. Давай там тіктоки подивимось. Давай подзвоню, помовчимо.
В мене було багато дівчат насправді. В той час я міг собі дозволити все, що хотів. Військова форма, авторитет, займався в спортзалі, непогано виглядав. Міг собі дозволити гуляти з ким хотів, робити, що заманеться. Але ці голубі-голубі оченята, світловолоса дівчина, ніби змальована з найвродливішої зоріок. Таку дівчину знайти в Кам'янському – це везіння. Я ледве її не втратив. Я думав, що тоді її просрав і більше не матиму можливості виправитись. Побув з нею майже 2 місяці і пішов. Сказав, що до колишньої, але поїхав в Мар'янку. На війнунці вся любов ближче до побратимів. А коли вона розійшлася з хлопцем, я сильно хотів, щоб вони помирились, щоб не плакала, щоб не жалілася ні на що, щоб все було добре. І просто її слухав. Слухав, ні на що не сподівався, та любов не минає, якщо не підробна. Під моїми обважнілими від гіркоти повіками зачаївся плач. Про яку репортерську відстороненість може йтися, коли ми на одному подвір'ї, під одним горіхом, обоє нашорошені від одного і того ж звуку артилерійських виходів, говоримо про любов, яка з бравого безстрашка, загартованого перестрілками з бойовиками, робить розніженого юнака з блиском в очах. Да, блискучі історії ти, звісно, пишеш. І добре, що сьогодні історія, от, ну, ця, яка, до речі, у нас на другу половину ще в тебе буде історія. Так, чи так, так, ну, звичайно. Так. Але, ну, дякую, що не завжди про тільки про смерть. Тому що реально от там історія, ну, хоча, в принципі, минулого разу ми з тобою, ну, точніше, я послухав твою історію про цього хлопця, який був в полоні в Азовсталі, ну, він все-таки вижив. Так, так. І це, слава Богу, теж дуже великий плюс. Ну нічого, на жаль, наступна серія буде якраз не в цій програмі, а в наступній. Буде про людину, якої, на жаль, вже нема. Але от я ж кажу, так, друзі. Так, але про людину, яка залишила за собою, ну, по собі дуже багато. Тобто це, знаєш, якщо мислити якимись метафізичними категоріями, ми, в принципі, якщо за Божою подобою, то ми маємо бути творцями, щось створювати. Ти щось створиш, я щось створю. А Русня що творить? Русня творить і лихо, тому їх треба ліквідувати. За мою версію, знаєш, вони хто? Вони, до речі, класичні люциферіанці. От якщо на них подивитися, ти пам'ятаєш ті ікони, на яких була морда, наприклад, так званого патріарха Кирила? Це ж класичний Люцифер, прямо от. Я там невеликий спеціаліст демонології, але, по-моєму, це люди, от, знаєш, де зверни увагу, як вони постійно називають нас сатаністами. Це ж класика жанру, коли ти той, хто ти є, і ти в цьому звинувачуєш когось іншого. Це класика жанру. От вони сатаністи є, я тобі кажу. От що вони створюють? Вони створюють зло в чистому вигляді. А ось ми будемо говорити про Максима, який створював дуже багато добра. І я коли... Ми були знайомі з Максимом Петренком, але я не знала настільки багато подробиць його біографії, як я довідалася уже посмертно. І ми з тобою вже в цій студії, мабуть, кілька разів підіймали тему про того, що оця тема невстигання, коли ти дізнаєшся щось уже постфактом, коли вже, в принципі, людини немає, і ти її не можеш висловити свій захват, ти не можеш в якийсь спосіб вербалізувати своє захоплення, повагу і висловити пошану. І, ти зараз прямо про мого друга, який теж загинув, до якого я нещодавно був, друга юності, з яким ми там перший гурт робили. Так що, да, я прекрасно розумію, про що ти говориш зараз. Прям прекрасно розумію. Я додумався зі своїм товаришем, ну от що ми могли зробити? Ми там любили раніше там пиво пити разом. Я думаю, що я можу зробити цій людині? Ну що я буду казати зайвих слів? Тому просто взяли його улюблене пиво, прийшли, сіли з ним і вилили йому, теж налили. Бо я не знаю, ну а що ще можна зробити в таких випадках? Ну, якісь пафосні слова говорити, який смисл? Слухай, ну це нормально. Ти ж знаєш Вову Карагяура, ну він загинув давно. Да? І хороший ми хлопець. На похоронах у Вови Карагяура, це дивовижно було, що нам дозволили, тому що зазвичай в селах не можна заходити на кладовище після заходу сонця, і там ще інші забобони і так ну, далі. А ми, ти знаєш, з каністрами, наповненими вином, бо якщо ти пам'ятаєш, на мистецькому арсеналі, так, він так, завжди ось п'ю до тебе з цими каністрами. І ми стояли довкруж його могили, і це дуже тримали цю каністру, кожен
робив ковток і казав, п'ю до тебе, передавав цю каністру комусь ближньому. І ми говорили, Вова, п'ю до тебе. І от, тобто ми оточили його могилу і спілкувалися з ним як з живим. І я не спеціалістка в психології, але мені видається, що проживати горювання треба так. Це прийняття невідворотності смерті з одного боку, а з іншого боку прийняття і розуміння того, що є якийсь інший вимір, в якому людина продовжує буття. Збором у таких от людських історій, я дуже сподіваюся, повторюємо, чесно сказати, поза ефіром про це говорили, що пані Мирослава обов'язково це оформить в якісь такі більш монументальні форми, ніж просто ефір. Тобто це має бути там чи книжка, чи аудіокнижка. Ну ти ж сама будеш вибирати, що це буде, я точно тобі не порадник в цьому сенсі. Але ну, ці історії це дуже важливо. Ми от тут теж, в принципі, на радіо у нас постійно, от ми в нас кожної годині майже є от маленький блочок, де ми розказуємо історію чергового хлопця, який загинув там. Да, там, хлопці, дівчини, які там загинули, віддали своє життя. І це дуже важливо. Ну, але просто, що ти можеш за дві хвилини встигнути розказати? Просто якісь схему, да? А у тебе це ж просто, ну... Коротше, я все-таки хочу в ефірі, щоб потім ти не могла отнекиватися, взяти з тебе слово, що ти це оформиш в щось. Саме некрологи. Ну, а чому ні? Ти знаєш, Наші, і назвеш це «Наші мертві», наприклад, так? Українська книга мертвих. Я не жартую, до речі, зараз. Взагалі ніфіга, насправді. Ну, ти ж знаєш, як взагалі почалася мій інтерес до цієї теми, він виникнув. Чому? Тому що коли ми з паном Олегом транспортували загиблих, і він діставав з кузова вантажівки тіла в пакетах, ці пакети були пронумеровані, там була просто цифра. І одного із хлопців, яких ми везли до Ромнів, я знала ім'я, і пан Олег знав ім'я, саме тому, що це тіло, його напарник, вони поділили. Історія яка була. Було там понад 20 тіл загиблих, яких потрібно було розвести по всій Україні. І це відбувається кожного дня. І ось є два морги у Дніпрі, Четвірка і в лікарні Мечникова. Mm-hmm. От, власне, забирають тіла і так, щоб по маршруту, тобто на всі тіла пан Олег, це волонтер місії евакуації на щиті логістичного центру «Бульдозер», він заповнював усі дані на всі тіла, але тільки частину загиблих він мав транспортувати, а частину загиблих мав транспортувати його напарник, який їхав зовсім в іншому напрямку. Тобто їхні маршрути роз'їжджалися, не пересікаючись. І вже тоді, коли пан Олег завантажив свій рефрижератор загиблими, і готовий був до виїзду, він дізнався вночі про те, що... На одне тіло його напарник повіз менше. Це означає, що одне тіло залишилося в морзі, на яке вже були виписані документи. Це означає, що рідні були сповіщені, що це загиблий. От наступного дня він уже прибуде. І, скоріше за все, що ну, і похорон буде організований. Ну, це все швидко. І він повернувся над ранок в морг, забрав це тіло, і ну, він уже знав, що загиблого звати Максим. І це 19-річний юнак із Ромнів на Сумщині. І ми тоді потрапили в дуже курйозну ситуацію, бо потрібно було відвести одночасно на похорон в Бучу офіцера, який загинув, і де Буча, так? І Ромни, де Ромни, на Сумщину хлопчика, який теж загинув. І це, ну, потрібно було скоригувати якось маршрут пану Олегу для того, щоб встигнути і туди доправити тіла. Це означало, що деякі міста, в яких ми мали зупинятися в моргах, ми проїжджали транзитом, а потім до них поверталися уже після того, як хлопців доправили. І ми приїжджаємо в Ромни. Всю дорогу батько телефонував пану Олегу і ну, типу, запитував, тобто ну, він переймався. І ну, ти ж сам розумієш, що загиблих найближче чекають просто несамовито, з великим відчаєм, розпукою. І їм хочеться якомога швидше пересвідчитися. Ну, звичайно. І тому ми
І коли розмовляли з паном Олегом, він сказав, що він ніколи старається не знати, кого він везе. У мене ж там навіть є вірш про, якщо ти пам'ятаєш, ми, до речі, можемо так його в ефірі зачитати, так? Чи можемо? Мирослава, роби все, що вважаєш за потрібне. Значить, може. Ну, це, по суті, твій ефір. Тобто, там є історія про те, що про ці тіла. Зараз я його прочитаю, а потім завершу, чим закінчилася ця історія і чому для мене це так їхніх імен зараз. Ну, я тобі скажу те, що він не прагне не знати їх прізвищ. Імен. Я би теж, чесно кажучи, цього прагнув, якби я такою роботою займався. Бо якщо, ну, якщо в це реально почати в емоційно лазити, ну, ти уяви собі, ти їдеш і ти везеш там, ну, 20 20 чиїхось всесвітів. Це ж можна просто, ну, з розуму зійти. Ну, правда, ну, чесно. Ну, це, угу. До цього треба ставитись так, як до цього ставитись, знаєш, по всій повазі патологоанатоми ставляться, знаєш. Так. Вони ж не ставлять, ні, ну, вони та розуміють, що це людина, да, там, чи там судмедексперт, але вони, ну, вони не емоційно не включаються в цю історію, бо якщо почати включатись, то, ну, а як тоді, ну, типу... Тому я розумію цього твого товариша, він правильно, ну, все робить. Ось це, зараз я зачитаю вірш, який абсолютно дослівно переказує нашу з ним розмову. Тобто, угу, просто я заримувала все сказане ним. Вибачте, що я знову за своє, про тіла. Пишу, щоб спитати, як у вас діла, що нового сталося за цей час. У вас тих історій щедрий запас. У мене щоразу одне і те ж. Що з водія візьмеш? Лю вам у вуха ці скопі плачі, а ви ж потім не спатимете вночі. Вибачте, просто день дня згірш. Ви ж тільки не пишіть про це вірш. У мене щоразу одне і те ж. Що з водія візьмеш? Сьогодні був дуже довгий день. Знаєте, без кави, музла, пісень. Реготав зі сповіщень про тривогу, бо надійне моє укриття – дорога. У мене щоразу одне і те ж. Що з водія візьмеш? Я приїхав сьогодні в кінцевий морг, і те тіло останнє віддав, як борг. Заборився на 47 хвилин. Їх 25 душ. Я один. У мене щоразу одне і те ж. Що з водія візьмеш? Я не запам'ятовую ні імен, ні прикмет, ні жоден переданий рідним предмет. Не запам'ятовую їхнє число, як розірвало тіло чи рознесло. У мене щоразу одне і те ж. Що з водія візьмеш? Я запам'ятовую тільки щоразу, як вперше, відчуття, коли складати заверши. Один на одного. Брат на брата. Мішок на мішок. Втрату на втрату. У мене щоразу одне і те ж. Що з водія візьмеш? Але ви скажіть, відплата ж неминуча? За кожен маршрут повзучий. За кожну липучу втому всіх повернених у мішках додому. У мене щоразу одне і те ж. Від свого водія, вороже, не втечеш. У мене є мрія, але то ледве не секрет. Я хотів би побачити силует кожного героя, кого додому підвіз. Коли вже не буде ні болю, ні сліз. Коли вже не буде серця, що слабке. Коли замість хребта буде щось нетривке. Коли не боятимусь втратити опору з-під ніг. Аж тоді я хотів би знати ім'я, кому допоміг. Ну, а поки я відвожу щодня додому і тамую цю кляту на бредущу оскому. Тільки ж ви про це нікому. Ой, господи. Я ж кажу, я з одного боку чекаю ефірі з тобою, а з іншого боку я розумію, що, знаєш, я теж намагаюся від війни, не те, щоб я в цій війні живу постійно, я маю на увазі, ну, емоційно в це не впрягатися. Але от, ну, ти так про це пишеш, що це неможливо, це емоційно не впрягатися. І ти, ну, коротше, це то, треба. То до слова, що, власне, я тоді була спантеличена цими цифрами, бо це ніби як статистика, розумієш? І от та історія цього
хлопчини, 19-річного Максима. Його батько, він насправді був дуже охочий поспілкуватися, бо, ну ти знаєш, немає неправильної поведінки в горі. Все нормально. Немає якоїсь норми, яка б казала, ось потрібно так і так. Ті люди, які закриваються, ті люди, які навпаки розкриваються і кричать про свій біль. Це абсолютно нормально. І ось ми приїхали до моргу, і так сталося, що воєнком він відійшов запалити цигарку, тому що ну, це літо, це спека, опариші, трупний запах, це викликало в нього неприємні. Так, він мав рвотний рефлекс, він відійшов, закурив цигарку, а тіло дістати Олегові на каталку немає допомоги. І батько голіруч кидається допомагати. Але ситуація трапляється наступна. Так як ми минали деякі морги, просто щоб доправити швидше, потрібно було дістати багато тіл, викласти їх біля машини для того, щоб дістати те тіло, яке потрібно було дістати. І для рідних це настільки травмуюча ситуація, ну таке взагалі людині побачити. У мене, ти знаєш, ну надзвичайно стабільна психіка, я усвідомлюю. Я помітив. Усвідомлюю всі ті речі, які відбуваються, і, можливо, потім десь в якийсь спосіб я відплакаю. Ти знаєш, я от розмовляла з подругою, що чин похорону для мене це такий дуже легальний спосіб виплакатися. Знаєш, от просто коли ти переповнена, і в цей момент це нормально, на тебе ніхто не дивиться, чому ж ти так ревеш, як белуга. Ну, ніби є причина. І ми, виходить, на подвір'ї цього моргу всі ці мішки, видовище травмуюче, батько голіруч, в нього без перчаток, він не встиг нічого. І вони на каталку кладуть вже цього сина, і він киває до Олега, чи можна відкрити пакет. Та йомаю. І я вже це бачила в Харкові в морзі, і я розумію, що Боже, не треба, да? це дуже біда велика. І бо він, там він не так, ти ж розумієш, що не завжди тіла ж різні бувають. Різні тіла забирають не завжди вчасно. Не буває поняття на війні вчасно. Буває поняття, коли що можна, є так, можливість. І він такий просто до Олега каже: а тризуб на шиї був? І оцей тризуб на шиї, і потім чи був у нього кіт на нозі. І він починає розповідати про свого сина, ділитися якимось, що от він любив кататися на мотоциклі. Він купив мотоцикл, але не встиг на ньому поїздити. Ось він йому подарував, а Олег передає йому пакетик із цими особистими речима. І там документи, годинник, пакетик такий, знаєш, зі слідами крові. І це єдине, що залишилося батькові взагалі. І він тримає цей годинник і каже: я цей годинник подарував йому 3 дні тому, він не встиг його поносити. А цей годинник відбиває відлік часу, він продовжує йти. Тобто час продовжує йти, час не спинився. А в житті цього чоловіка час уже спинився. Ну, він вже втратив найріднішого. І я тоді записала цю історію, вона увійшла до репортажу про транспортування наших загиблих, про роботу волонтерів, тому що це і самостійна по собі історія, і це історія, яка підсилює розуміння, які випробування духу доводиться зносити людям, які виконують цю надважку роботу, місію. Ось. І, напевно, після того першого рейсу з паном Олегом, у мене якийсь час були оці флешбеки із цифрами. Я не могла співставити в своїй уяві, що людина, яка довший час в своє життя вкладала на якісь досягнення, стати кимось, досягнути чогось, якесь професійне становлення, соціальна реалізація і так далі. І це все
Ну, воно не вербалізоване, не виражене ні в який спосіб. І окрім того, що цю людину люблять, і десь вона є найдорожчою в світі. Тобто сама любов заслуговує, щоб про неї проговорити. Тобто в мене була історія, коли я приїхала писати некролог, а хлопчина не так довго був на фронті, він не навоювався. Він не, у нього не було звитяг бойових, про які я могла б розповісти. У нього не було якогось там тривалого шляху становлення, про які я могла б розказати, бо це молода людина, він ну, не встиг, просто не буває встиг. Буває так, на жаль. І я тоді в цьому некролозі розповідала багато про любов. Про любов його побратимів, які зріз звідусіль з-під Бахмуту приїхали провести його в останню путь, тобто про те, що, в принципі, можна нанизати в слова, і нам усім оця така довготривала терапія потрібна, а терапія-діалог – це те, що найкраще, що може статися з невиговореними людьми. І некролог, мабуть, як текст, він потрібен для фіксування того, що така людина була, вона поклала своє життя на фронті, ось вона ким була, якою, ті люди, які її не знали, вони з нею в такий спосіб познайомилися. А з іншого боку, це потрібно тим близьким, які відчувають, що комусь цікаво почути про їхнього рідного, найдорожчого, що комусь є діло про те, якою він був людиною, кого ми втратили. І от це активне слухання, це, мабуть, одна із ну, основних, напевно, журналістських місій, які я перед собою ставлю. Тому що навіть в історії з Максимом Петренком, ми з тобою, коли купували каву, я сказала і повторю це в ефірі, що я в цій історії прожила 3 дні, і вони були отак, от з 10 ранку до 10 вечора в слуханні історії. Тобто я постійно записувала. Скільки років було, нагадаю? Йому було менше 40. Тобто йому навіть немає 40, це 38. Але він встиг, він настільки був діяльний, що він встиг за той час збудувати власний будинок, власноруч. Тобто людина, ну, якби цілеспрямовано, ти знаєш, що нам кожному від держави положено там кілька соток землі, от, і він сів на велосипед і об'їздив околиці Київщини для того, щоб все ж таки в якийсь із сільрад почути оце, так, ми можемо вам надати десь там землю на пастирі, будь ласка, викорчовуйте, тут будуйтеся. Тобто йому вистачило снаги довести до кінця цю ціль. Він власноруч збудував будинок, вів блог, як він це робив. Пізніше він, коли в 14-му, звичайно, він після Революції Гідності, де був активістом, пішов на фронт, і після демобілізації через 2 роки він повернувся до своєї викладацької діяльності, захистив дисертацію, написав книгу. Він, і, до речі, от те, що я зараз говорю, воно дуже резонує з тим, про що писав Максим у своїй книзі, що вона, це його якби щоденник бойовий «Спокійної ночі», яка називається, бо він не прагнув себе реалізувати як письменник, йому просто це був спосіб виговоритися, бути почутим. І він говорив, що це місточок для порозуміння між тими, хто бачив війну, і ну, тими, хто не був на фронті, хто повинен прийняти людину з бойовим досвідом в цьому середовищі і в якісь моменти знайти оці точки порозуміння. І він оцей місточок вибудовував. Він так само вибудовував довгострокову планомірну роботу із молоддю по залученню до популяризації читання, до патріотичної тематики. Пані Мирослава, ти зараз просто почнеш розказувати цю історію, а краще, щоб ти це розказала перед цією історією. Так, ти знаєш, я насправді просто цією історією захоплена. Ну, я ж тобі кажу, я нею зараз живу. І цей текст, який ми будемо наступного четверга так читати, він важливий з 3 моментів, я для себе так окреслила. Перший момент – це зберегти всі ті мудрі думки, які Максим
в якихось інтерв'ю, в якийсь спосіб, в діалогах, в книгах, в особистому спілкуванні транслював, і я їх почула через свідчення його близьких. Це раз, бо він говорив таку річ, що працюючи над книгою, він усвідомив, наскільки уважне спостереження до того, як ми в тій чи іншій ситуації діємо, що ми чуємо, як ми з людьми спілкуємося. І аналіз цього дає глибинне розуміння, хто ми є і ну, до чого ми покликані. І це ніби текст-терапія. Ну, я на цьому зупинюсь, просто скажу, що уважувати пам'ять в такий спосіб – це одне із якихось ну, таких дуже добрих покликань для журналіста. Бо зробити інтерв'ю із тими людьми, які вийшли з оточення, і реконструювати день бою в деталях, це зберегти свідчення, це не просто про ту людину розповісти, а в історичному контексті зберегти детальну інформацію про те, що відбувалося на цій ділянці фронту з цими людьми, з цим підрозділом, з цією бригадою і так далі. Тобто сам же ж Максим Петренко говорив, що в часи війни увага прикута до солдата. І от ну, ми з тобою це робимо, і це дуже добре, що є цей такий майданчик, де можна говорити про людей, як от, власне, Сашко Крило, так? Невидатних, простих. Простих людей, які на своєму місці роблять ту роботу, яка наближає нашу перемогу. І у мене є серія зараз в напрацюваннях про таких людей, які волонтерять ще з 14-го. І на перший погляд видається, що ну, там ніхто не збирає мільйони, ніхто не збирає стадіони, ніхто не робить якихось таких карколомних речей. Але саме ось такі люди, саме вони покликані надихати інших таких самих людей, яких у нас в країні більшість, до того, що якщо вдається їм, під силу їм, чим же ж я гірший? І я можу долучитися, мені це теж посильно, я теж до цього здатен. Ну, проблема в тому, що там у нас 1 грудня дуже цікаві нововведення по волонтерці, які дуже серйозно вдарять по волонтерському руху. Я взагалі, я дивлюся на те, що зараз відбувається, чесно, просто... Ладно, не сьогодні, я вже постійно про це говорю, давай я сьогодні. Просто я от останнє, щоб закінчити нашу програму, от питання до тебе. От як взагалі, ну як би тобі пояснити? Мені здається, звичайно, українське суспільство ще до кінця не усвідомлює, скільки людей ми втратили, які у нас втрати реальні, які цифри. Тобто я не знаю їх там з точністю до там, тисячі, але я знаю з точністю до десятків тисяч. Я скажу, друзі, коли ви дізнаєтесь цифру, то ви дуже будете здивовані, м'яко кажучи. Як ми це все зможемо з цим жити? Чи людям, типу, хоча знову ж таки, це ж тобі вже не АТО, при всій повазі, де там загибло там 4, 5, 10 тисяч максимум людей, розумієш? А тут мова йде зовсім про інші цифри, і це вже буде стосуватися дійсно там... Ну зараз цифра йдеться на книга пам'яті, опублікувала, що це 30 тисяч. Ти не погоджуєшся. Я промовчу з того дозволу. Я... Поки що, в усякому разі, дивись, ми домовились, що ми не оголошуємо ці втрати, тому я не буду лізти поперед батька в пекло. Єдине, що я тобі скажу, що ті оцінки, які давали американці, вони, на жаль, більш точні. В даному випадку. Просто книга пам'яті, на жаль, не про всіх має інформацію. На превеликий жаль. Все, я більше нічого говорити не буду з цього приводу, бо я не хочу, щоб потім опять сказали, що я проклятий агент Кремля, який спеціально розкладує нашу оборону, і я ж проклятий парахаскот, який, значить, от спеціально... Тому йдіть нахрен, я вам такої можливості поки що не подарую. Ну, ти знаєш, от, ну, в тебе прозвучало питання, як ставляться і так далі, про як втрати. Це пережити все буде потім? Ну, дивись, ми це не переживемо, ми в цьому помремо, ну, ми будемо в цьому жити. Ми це, дивись, все, що з нами відбулося, воно це не мине за нашого життя, коли б воно не скінчилось. Навіть якщо ми з тобою при добрій пам'яті доживемо до 90 літ. Все одно воно буде завжди з нами. Це, знаєш, ось, ти знаєш, таке колективна пам'ять. Так. Це от коли було, наприклад, розкуркулення,
То зараз деякі люди бояться наживати якісь статки, тому що оця пам'ять родова, вона відгукується рефлексами різними про те, що в мене відберуть, я втрачу і так далі. Це науково доведено, це не якась вигадка. Тобто наука це підтверджує, що є родова пам'ять. Угу. І це означає, що уже мій Микитка, він буде мати ту пам'ять, яку я вклала в себе. Навіть якщо я її не транслюватиму через слова. Це добре чи погано? Це дуже добре. Тому що пам'ять – це єдиний інструмент, який нам допоможе відмежуватися від Росії. Тому що тільки пам'ять – це той мур, Яценюківський, знаєш, от можна було б зараз посміятися, так? Це той мур, який зможе нас убезпечити від їхніх щупальців. Тому що навіть вже зараз, я не уявляю, в який спосіб в мене в стрічці з'являються оці пісеньки узбецьких хлопчиків, які спочатку співають українською, а потім співають російською, дворічки. Що це за дерьмо? Це таке дерьмо в стрічці з'являється. Тобто вони просто якісь такі ванільні пабліки, де діти, взагалі отих всіх республік, які насправді мали просто розсипатися, да, от на знаєш, як пачворку, це клаптикова ковдра, з якої зіткана вся Росія, якої, в принципі, по суті, як держави, да, не існує. Це, як нації, да, це не нація, так. Тобто це територія, населена загарбаними людьми, колонізованими людьми. З яких витерли пам'ять. Да? І ти знаєш, я сьогодні гуглила, я просто проходила повз Могилянку, і мені було цікаво подивитися умови вступу на історичний факультет. Мені зараз, в моїй там майже 32, цікаво здобути історичну освіту для того, щоб інакше вміти взаємодіяти, і це для професійної діяльності дуже хороший скіл. Угу. Тому що, ти знаєш, я страшенно поважаю В'ятровича. Тобто це для мене те, що він зробить з промоції, так? Угу. Це рівнозначно, ну, хороший, я скажу слово пропаганді, так? Але вона має місце і повинна мати місце. Ну, на противагу тому ж таки Грицаку. Тобто, якщо ми беремо історичний контекст, то це про пам'ять. Те, що там роблю я в часточці малесенькі, це теж про пам'ять. Те, що глобально країна як держава повинна робити, це теж має бути інститут пам'яті, це теж має бути оці всі меморіал жертв війни. Тобто, це не мають бути проекти на ентузіазмі активістів, яким так, цікаво так, це так, все так. просувати, допоки вони горять. Ну, будемо тиснути на державу, ну, інших варіантів немає, тому що ця держава має розуміти, що вона існує тільки через от такі от історії, і поки ми пам'ятаємо, ми існуємо. Оце треба дуже добре. І тут ще такий момент, Богдане. Вибач, просто у нас вже час закінчився. Зараз продовжимо через пару хвилин. Мирослава Ільцьо, дякую тобі дуже за розмову і сподіваюсь почути ще історії. До зустрічі.